Свято-Троїцький храм, що знаходиться у селі Горинград, перше було побудовано в період 1812-16 років. З того часу, навіть під час Великої вітчизняної війни, у церкві не припинялося богослужіння. Звісно, що храм з такою давньою історією неодноразово ремонтували та проводили реконструкції, остання з яких тут розпочалася ще у 2008 році з допомогою меценатів та за кошти депутата Рівненської облради Віталія Грицака. За словами пана Віталія, реконструкція церкви для нього поклик душі, адже саме з Свято-Троїцьким храмом його багато що пов'язує. В цьому храмі я хрестився, в цьому храмі хрестився мій брат, в цьому храмі хрестився мій батько, а також дідусь. Це наш храм, до якого ми всі ці роки ходимо, не дивлячись, де нас носило життя. Мене там на Хмельниччині, на Волині, в Києві, а брата у Харкові, ми завжди приїжджали в цей храм. Окрім святкового богослужіння, на території церкви було відкрито пам'ятний знак на честь відновлення Свято-Троїцького храму. За словами тамтешніх жителів, відкриття повністю відреконструйованої церкви на свято Різдва Пресвятої Богородиці стало неоціненним подарунком для прихожан всієї округи. Він гарний був, але ж як зараз вже по-сучасному зробили, як не є. І так як нам здається, що він саме найкрасивіший зараз по всій Україні. Підтримує думку тамтешніх жителів стосовно величності храму і сам Віталій Грицак. Адже культова споруда знаходиться на підвищенні, тому побачити її можна з усіх навколишніх сіл. А 200-літня історія Свято-Троїцького храму свідчить сама про себе. Тому збереження такого духовного та культурного надбання – обов'язок кожного звірян. Владислава Стецюк, В'ячеслав Кошевець, випуск новин.